Черговий секс-скандал у Великій Британії. Цього разу за участі директорів провідної благодійної організації Oxfam. Вони користувалися послугами повій під час роботи з постраждалими від землетрусу на Гаїті. Тепер керівництво організації звинувачують у покриванні цього інциденту. Докладніше – наші кореспонденти. Гаїті – найпотужніший землетрус. Понад 200 тисяч загиблих, мільйони постраждалих. Співробітники Oxfam були одним із перших, хто приспів на допомогу. Але, як виявилося, у момент катастрофи вони знаходили час і на розваги. Чоловіки користувалися сексуальними послугами місцевого населення. Цілком очевидно, що керівництво Oxfam знало про це неподобство і мовчало, адже цим хлопцям дозволили залишити країну без покарання, що можна тлумачити як кришування. І ми зараз ставимо питання, скільки таких випадків взагалі на Гаїті. Директор місцевого відділення Oxfam запрошував жінок для розваг на віллу, яку для нього орендувала організація. Більше того, серед запрошених були неповнолітні. Oxfam – це величезне міжнародне об'єднання, яке працює в більш ніж 90 країнах. Воно бореться з бідністю та несправедливістю. Тож висунуті звинувачення є серйозним ударом по репутації благодійної організації. І не лише у Великій Британії, але й по всьому світові. В Oxfam звинувачення у приховуванні скандалу заперечують. Мовляв, ще 2011-го звільнили 4 осіб. Щоправда, того самого директора відділення у списку не було. Я вважаю, що тоді Oxfam вчинив дуже відповідально і відкрито. Ми розслідували цей інцидент і дійшли висновку, що зловживань громадськими грошима не було, але деякі люди вели себе непристойно, тож ми вжили заходів. Тим часом в уряді так не вважають. Там повідомляють про жахливе поводження з беззахисними людьми з боку співробітників благодійної організації. На Даунінг-стріт 10 оголосили, що переглянуть співпрацю з об'єднанням. Це абсолютна зрада із боку людей, яких відрядили на Гаїті для допомоги, і з боку тих, хто дав такий наказ. Ця історія приголомшує, зокрема той факт, що в організації відсутнє моральне лідерство. Цей скандал може дорого коштувати Oxfam-у. В уряді серйозно задумалися про припинення фінансування організації, адже торік вона отримала близько 32 мільйонів фунтів від держави. Катерина Стрілкова, Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини телеканал Інтер.